Збирав гроші за перешкодний митний контроль. У Кропивницькому правоохоронці затримали співробітника митниці, який вимагав хабарі за експорт українських товарів до Євросоюзу. 58-річний ділок очолював сектор митного оформлення в одному з районів області. За грошову винагороду він пропонував підприємцям оформити їхню продукцію без черг за прискореною процедурою. За своє посередництво брав по 500 доларів з кожної автівки. Правоохоронці з'ясували, що корупційну схему відкатів митник організував близько року тому. На період слідства хабарника відсторонили від посади. До кінця липня суд призначив йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Його було затримано на гарячому під час одержання ним всієї суми неправомірної вигоди у розмірі 500 доларів США за безперешкодне відправлення на експорт пиломатеріалів у Польщу. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України – це зловживання впливом. Йому загрожує або штраф, або позбавлення волі терміном від 2 до 5 років.